Саня, друг, я пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. 100 років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Кухня в Хрущовці, розмови до ранку, форточка закрита целофановим кульком. Ніколи не кінчалися пиво і таранка, походи у ларьок з пошмаканим рублем. Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай потягнемо подерті джинси, яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаємо всіх друганів, які тоді занадто швидко жили.